Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Це телерадіопроєкт «Між нами» у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Протягом наступних 25 хвилин ми будемо говорити про штрафи за відсутність маски. Долучайтесь до нашої розмови. Дійсно, друзі, долучайтеся, власне, до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 14 січня набув чинності закон, ухвалений Верховною Радою 17 грудня, що передбачає штрафи за обслуговування клієнтів без масок. Як підприємці та їхні клієнти відреагували на новацію? Чи дотримуються запоріжці карантинних норм? Яка відповідальність передбачена представникам бізнесу за відсутність маски у клієнта? Про це та інше ми будемо говорити із заступником начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області Оленою Ананію. Пані Олено, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Але насамперед давайте послухаємо коментар адвоката Дмитра Гладкого про те, що саме оновили в законі за неносіння масок і яка відповідальність передбачена. З 14 січня 2021 року застосовуються нові штрафи для бізнесу в розмірі від 3400 гривень до 5100 гривень, які не стежать за дотриманням масочного режиму відвідувачів свого бізнесу. Запровадженими змінами вносяться такі нові правила, а саме те, що підприємець або ж особа, яка працює у відповідному закладі чи підприємстві, установі, має зробити попередження для відвідувача, який перебуває на території магазину або ж будь-якого закладу без маски, або ж неналежно вдягнутої маски, тобто така, що не закриває рот та нос, або ж взагалі не реагує посадова особа магазину чи, знову ж таки, будь-якого підприємства на перебування свого клієнта, відвідувача із неналежно вдягнутою маскою. Що взагалі має зробити посадова особа, продавець, ну, тобто будь-яка, має зробити зауваження, має попередити про необхідність вдягнути належним чином маску або респіратор, в тому числі самостійно зроблену маску, навіть викликати національну поліцію. Я б радив в даному випадку дійсно це робити, дійсно попереджувати, дійсно вимагати належного виконання закону громадянами. У разі, якщо є незалежні свідки, можливо, інші відвідувачі, мабуть, достатньо зробити усне зауваження. У випадку, коли немає інших відвідувачів, є сумніви щодо, чи не буде ця певна провокація, радив навіть записувати, можливо, на відео, на аудіо, ну так, щоб не було можливо ідентифікувати особу за обличчя, можливо, щоб була там лише одежа зафіксована, щоб було це попередження дійсно належним чином зафіксовано. Якщо ж не реагують відвідувачі, викликати національну поліцію. Також зазначаю, що і штрафи для самих відвідувачів залишилися актуальними, тобто не дозволяється перебувати в громадських місцях, в будинках, спорудах тощо без належним чином вдягнутої маски, респіратора, в тому числі і самостійно виготовлених масок. Це був коментар адвоката Дмитра Гладкого про те, що саме оновили в законі за неносіння масок і яка відповідальність передбачена. Отже, пані Олено, закон набув чинності тиждень тому. Чи проводили вже такі перевірки? Скажіть, будь ласка. Так, закон набув чинності, але на цей теперішній час відпрацьовується механізм з реалізації його впровадження. В законі зазначені зміни до статей 46-47. Штрафні санкції передбачаються до керівників закладів, які, тобто юридичних фізичних осіб підприємств за допуск особи в громадські будинки, споруди, де здійснюється обслуговування. Тому в будь-який спосіб суб'єкт повинен попередити і донести до клієнта вимогу надіти захисну маску, так щоб вона закривала рот та ніс. Якщо порушується і не реагує клієнт на вимогу суб'єкта господарювання, викликати органи національної поліції. Держпродспоживслужбою проводяться перевірки обмежувальних заходів протиепідемічних
та протиепідемічних заходів на будь-яких підприємствах в сфері державного нагляду. З початку року загалом скільки перевірок уже Держпродспоживслужба провела? Які підприємства, установи обійшли і що маємо на сьогодні, які результати? Ну, перш за все хочу нагадати, що постановою на теперішній час Кабінету міністрів від 9 грудня про встановлення карантину та запровадження посилених протиепідемічних заходів з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби встановлений карантин. На період дії карантину впроваджені обмежувальні заходи. Крім того, пунктом 3 постанови зазначеної введені додаткові більш жорсткі обмежувальні заходи, тобто з 00 годин 00 хвилин з 8 січня поточного року по 00 годин 00 хвилин 25 січня. Ці обмежувальні, так скажемо, локдаун, який був впроваджений і на теперішній час діє, стосується відповідних сфер в частині громадського харчування, приймання відвідувачів торгівельно-розважальних центрів, сфері торгівельного і побутового обслуговування населення, діяльності з надання фінансових послуг, також медичної практики, ветеринарної практики, приймання відвідувачів в закладах культури, проведення культурно-масових заходів. Також заборонено відвідування закладів освіти, незалежно від форм власності, здобувачам, крім закладів дошкільної освіти. Тобто ті суб'єкти господарювання, підприємства, які підпали під цю заборону і не функціонують, вони відповідно не перевіряються. За період з 1 січня поточного року Головним управлінням Держпродспоживслужби перевірено 1718 об'єктів в відповідних сферах. На теперішній час постановою головного державного санітарного лікаря, а їх вже 55, видані рекомендації щодо обмежувальних та протиепідемічних заходів в відповідних сферах діяльності, тобто громадського харчування, дошкільних закладів, тобто по кожному розділу є рекомендації щодо виконання на об'єктах, щодо виконання і обов'язків керівників закладів, безумовного виконання на підприємствах і об'єктах. Ви зазначили, що перевірили понад 1718 об'єктів. Скажіть, серед них це які об'єкти і які, скільки порушень? При цьому на 231 об'єкті були виявлені порушення, накладено більше 90 штрафів. Це в основному це об'єкти продовольчої торгівлі. Більш за все були порушення за цей період. Які, зокрема, порушення були? Так. Зокрема, це порушення, які стосуються недотримання маскового режиму та соціальної дистанції, недотримання організації з місць для обробки рук, відсутнє було гаряче водопостачання, рідке мило, засоби індивідуального захисту. Адміністрації закладів не проводиться навчання персоналу щодо застосування засобів індивідуального захисту та їх утилізації. Замість спиртовмісних антисептиків для обробки рук використовувалася рідина невідомого походження, недотримання соціальної дистанції Тобто виходить, що майже рік ми вже в карантині і все ж таки норм не дотримуються підприємці. Да. Скажіть, будь ласка, коли були порушені ось норми карантину, чи працівники Держспоживслужби все-таки штрафували, чи інколи можна було обмежитися лише поясненням, усним попередженням? При порушенні норм карантинних обмежувальних заходів, дійсно, працівники Держпродспоживслужби мають право самостійно застосовувати заходи адміністративного впливу. Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачена вимога до штрафних санкцій. Також відповідно до статей 42 та 188 з позначкою 11. За статтею 42 за порушення санітарних норм застосовуються штрафні санкції і відповідно за невиконання приписів, розпорядчих документів, які надаються Держпродспоживслужбою,
у ході перевірок зазначених закладів повторно застосовується стаття 188 з позначкою 11. Ви зазначили, що Сума штрафів за цими статтями від 6 до 25 неоподаткованих мінімумів. Ну, от ви зазначили, що з 8 січня було 9 порушень, і ось зафіксовано 900 порушень і наклали на них штрафи. Які штрафи? От яка від сума варіюється? Від 102 гривень до 425 гривень. Це за порушення санітарних норм. В більшій частині випадків надаються рекомендації, усуваються в ході перевірки на об'єктах. Вся наша робота Головного управління Держпродспоживслужби щотижнево висвітлюється на нашому офіційному сайті. А повторні перевірки бувають, так, коли дійсно, саме порушники? Дійсно, пропозиції надаються. За невиконання пропозицій розпорядчих документів застосовуються також штрафні санкції до керівників, реалізаторів або відповідальних осіб на об'єктах. Як взагалі порушники, підприємці реагують на порушення, які ви фіксуєте? Одразу виконують норми всі? Буває різні ситуації на випадків. Об'єктах. Ну, більш-менш за... Спокійно? Спокійно, та... Тобто врівноважені і розуміють прекрасно, що вони допустили такі помилки, скажімо. Перевірками на дотримання карантинних вимог займаються і райвідділки поліції. На звернення громадян реагують патрульні. Скільки було звернень з приводу порушення закону за останній тиждень? У коментарі Катерини Шевченко, старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції в Запорізькій області. Слухаємо пряму мову. Під час несення служби патрульні постійно перевіряють дотримання громадянами карантинних обмежень. 22 листопада 2020 року статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення 44 прим. 3 «Порушення правил щодо карантину людей» було доповнено частиною другою, в якій йдеться про перебування в громадських будинках, спорудах, громадському транспорті під час дії карантину без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Санкцією статті передбачено накладення штрафу від 170 до 255 гривень. Так, з початку дії другої частини даної статті патрульними було складено 1042 адміністративних матеріали. Зокрема, за січень 2021 року винесено 242 постанови за частиною другої статті 44 прим. 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Дані постанови громадяни можуть сплатити впродовж 15 днів або оскаржити впродовж 10 днів. Це був коментар Катерини Шевченко, старшого інспектора прес-служби управління патрульної поліції Запорізької області. Пані Олено, Держпродспоживслужба може накладати штрафи і без представників поліції, так? Так. У вас є такі повноваження? Да, самостійно Держпродспоживслужба регулярно проводить перевірки щоденно, а також в вихідні та святкові дні служба контролює об'єкти. Навіть якщо агресивно порушники реагують, ви все одно самі виписуєте, не викликаєте поліцію? У нас є такі повноваження. Ну, в основному з нами в мобільних робочих бригадах також ми входимо до складу комісії. Є представники Нацполіції, тому ми виконуємо свою роботу, вони свою. А щодо транспорту, скажіть, будь ласка, як проводите перевірки там і з якою періодичністю перевіряєте транспорт, чи дотримуються карантинних вимог безпосередньо і водій, і пасажири? Регулярно проводиться заходи щодо транспортних засобів, також суб'єктів, які є, у яких є на балансі транспортні засоби, також дотримання водіями протиепідемічних заходів, наявність дезінфекційних засобів для обробки салону, наявність захисних масок у водіїв. А яка періодичність перевірок щодо транспорту?
з якою періодичністю ви проводите їх? Ви сказали, що це регулярно відбувається. У нас періодично в ході моніторингових візитів перевіряються в тому числі і транспортні засоби. Від чого залежить те, який транспорт ви будете моніторити сьогодні? Від, можливо, скарг громадян? Чи, можливо, просто за якимись там власними баченням? Ну, регламентів таких немає. В нас були скарги громадян, тому перевірялися і автостанції, і перевірялися транспортні заходи, і маршрутні таксі, і автобуси. На що, зокрема, скаржилися громадяни? Що їх не влаштовувало? Недотримання водіями маскового режиму, скупченість людей в самому транспортному засобі. Ну, в основному це такі відсутність дезінфекційних антисептичних засобів в транспортному заході. Ну, якщо і таких порушень багато, так, зафіксовано? Якщо серед наших слухачів і глядачів, ось, власне, вони помітили, є свідками порушень, до вас звертатися? До головного управління Держпродспоживслужби. І після чого, який процес відбувається? Через скільки можна перевірити ту чи іншу, можливо, організацію, установу, що вони не дотримуються норм? У нас в ході мобільних бригад, мобільні бригади функціонують і робочі бригади кожного дня, тому перевіряється регулярно за скаргами. Да. Ну от якщо раніше за відсутність маски штрафували лише клієнтів, то тепер з оновленим законом, який вступив в дію дещо 13 січня, про який ми вже говорили, каратимуть гривнею і власників бізнесу. Як ви вважаєте, вирішили цей закон оновити? Чого? Бо люди все ж таки не дотримуються карантинних заходів і не одягають масок? Чи чого вирішили отак от підсилити цей закон, скажімо? Ну, ваше просто бачення. Це більше, я так вважаю, що це більше така жорстка норма для керівників, для власників закладу, для того, щоб унеможливити розповсюдження коронавірусної хвороби і більш ретельно дотримуватись на власному об'єкті обмежувальних заходів. Ну, якщо ви перевіряєте якесь підприємство, наприклад, той же магазин, і бачите, що людина знаходиться без маски або маска приспущена на підборідді, ви маєте право зробити зауваження теж? Ну, теж, так. Да. Маска на підборідді – це вважається порушенням? Вважається порушенням. Має бути повністю закрита? Маска повинна бути вдягнена правильно, закривати нос. Якщо все ж таки клієнти відмовляються надягати маску, то які подальші дії і представників бізнесу, і ваші? Перш за все, суб'єкт чи власник в будь-який спосіб повинен попередити клієнта. Того, що він буде, в нього накладений буде штраф. Буде штраф, так. Не обслуговувати даного клієнта. У разі того, що якщо клієнт категорично відмовляється від одягання маски, визивати органи Національної поліції. Тобто, за порушення в громадських місцях має право складати безпосередньо протокол на клієнта органи Національної поліції. Тобто обов'язкова умова обслуговувати клієнта в масці. То виходить, якщо клієнт знаходиться в приміщенні без маски, то він не підлягає ніяких штрафів і санкцій. Ну, його змусити неможливо надягнути маску. Чим все ж таки закон передбачає, що він має бути присутній в масці в магазині? Закон передбачає стягнення і штрафні санкції суб'єкта господарювання, який повинен забезпечити на своєму об'єкті дотримання всіх протиепідемічних заходів як працівників власного закладу, так і клієнтів, і відвідувачів даного закладу. Я хотів повернутися до перевірок. Скажіть, будь ласка, серед перевірок це були крупні якісь, можливо, мережі магазинів, чи це були і лотки на базарі? Ось хочеться зрозуміти статистику. Перевіряють. Приблизно, хто більше все-таки є порушником? Звичайні чи, можливо, великі мережеві організації? Ну, більш за все перевіряються всі об'єкти нагляду. Це і крупні торгівельні сітєві супермаркети, а також і в регіонах Запорізької області, безумовно, перевіряються продовольчі крамниці, непродовольчі крамниці, тобто
Агропродовольчі ринки перевіряються, фізичні особи-підприємці, тобто перевіряються всі об'єкти нагляду, які підлягають. А більше порушників все-таки серед великих, крупних, чи, можливо, знову ж таки, повертаючись там до базарів, до ринків? Ну, більш порушень було в мережі продовольчої торгівлі на теперішній час. Ми перевірки здійснюємо з березня поточного року. За березень поточного року до кінця 2020 року перевірки головним управлінням Держпродспоживслужби були перевірені більш 34 тисяч об'єктів. Тобто це об'єкти різні. Це і агропродовольчі ринки, громадське харчування, підприємства торгівлі, і непродовольчі торгівлі. Безліч об'єктів, де прописані і діють постанови головного державного санітарного лікаря. А якщо порівняти кількість попереджень, кількість штрафів, які ви виписували от з початку карантину і зараз, от взяти минулий рік, наприклад, і цей рік, то якщо аналізувати статистику, наприклад, хоча б за місяць, то чи зменшується кількість порушників? Ну, можна сказати, що бізнес більш став обізнаний, підготувався. Більш підготувався, да, більш на законодавчому рівні вникає в дану проблематику. Ну, штрафи є, і вони, не можна сказати так, що більше чи менше, вони безумовно фіксуються. А говорячи просто про людей, повертаючись теж таки до транспорту, коли ви перевіряєте його, чи є обізнанішими і дотримуються норм самі люди, чи все ж таки їх змушують надягати ці маски? Що ви скажете? Можливо, ви спостерігали, коли ви проводите перевірки, і спостерігали, що, от, наприклад, на якусь із маршруток люди, вже підходячи до маршрутки, відкриваючи двері, вже надягають одразу маски. Чи все ж таки заходять без масок і потім після попередження водія їх надягають? Чи свідомішими стали громадяни? Ну, по-різному. Ну, а як ви вважаєте, чи свідомішими стали в останні дні громадяни? Так, я вважаю, що так. Дотримуються люди, всіх? Люди, ну, теж дотримуються. Збільшення штрафів. Чи зможе знизити кількість порушників? Тому що ви назвали цифри, які, ну, для декого це не сума. Чи можна гривнею законом покарати? Законом передбачені суми в сфері санітарного законодавства. Я вважаю, що збільшення штрафів не є запорукою, що це приведе до більш обізнаності керівників або ж населення. Ну, но перевірки дотримання вимог санітарного законодавства і обмежувальних заходів передбачені на законодавчому рівні, тому ми посилюємо нагляд, посилюємо контроль. І, безумовно, на період дії і введення на території України та Запорізької області карантинних заходів передбачена відповідальність як до спеціалістів, які перевіряють об'єкти, так і до суб'єктів. Тому це процес триває. Найближчим часом, триває. Коли перевірки плануєте далі проводити? Найближчим часом якісь дати вже узгоджені? Я вже раніше казала, що наші фахівці щоденно, регулярно, самостійно в складі робочої групи, мобільної групи, да, ми виходимо щоденно, також вихідні і празднічні дні. Ну, як висновок, перевірки були, є і будуть. Пам'ятайте про це. Це була програма «Між нами». У студії працювали Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Ми говорили про штрафи за відсутність масок із Оленою Ананівою, заступником начальника управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Тож, дотримуйтесь норм карантину. Побачимось і почуємось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».